Спонсор передачі – спортивно-оздоровчий комплекс «СОК», вулиця Богдана Хмельницького, 31. «СОК» – це широкий вибір тренажерів від світового лідера «Техноджим». Традиції спортивних залів європейського рівня. Це відпочинок і оздоровлення всією сім'єю. Зв'язок людини та природи відчувається завжди в усьому. Вода, повітря, сонце здатні не лише сповнювати енергією та силою людський організм, але й уміють лікувати. Скажімо, загальновідомою є позитивна дія гірського повітря, лікувальних грязей та мінеральних вод. Виділяють навіть так зване печерне лікування. Така природна реабілітація корисна не лише для профілактики захворювань, але й людям із різними недугами. А у поєднанні зі штучними методами повернення тіла його власних функцій, скажімо, масажами, лікувальною фізкультурою, електротерапією тощо, фактично може поставити на ноги будь-якого хворого. Тому фізіотерапевтичне відділення є одним із найбільш затребуваних та популярних у будь-якій лікарні, адже за рік воно приймає як мінімум у 6-8 разів більше пацієнтів, ніж інші відділи. Відділення створено, як створилася лікарня, так зразу відділення. Я в цьому відділенні працюю 10 років. Фізіотерапевтичний відділ нас засновувала лікар-фізіотерапевт, грамотний лікар Струтинська Рома Андріївна. Вона на даний момент вже на пенсії, ну, заслуга її велика в тому, що вона відкрила відділення. На той час було і водолікування, вона була поставила роботу відповідно все. Після неї приступила до завідування Шулик Мирослава Павлівна, яка перейшла в ревматологію працювати. Основними завданнями фізіотерапевтичного відділення є проведення лікувальних, відновлювальних, профілактичних заходів, протирецидивного лікування диспансерних груп хворих з активним використанням фізичних факторів. Також контроль за виконанням призначених фізіотерапевтичних процедур і аналіз помилок у призначених фізіотерапевтичних процедурах лікарями інших спеціальностей. Проведення заходів підготовки і підвищення кваліфікації лікарів та середнього персоналу відділення, спеціалістів іншого клінічного профілю. Запровадження нових, прогресивних методів фізіотерапії та фізіопрофілактики. Пропаганда фізичних методів лікування серед медичних працівників та населення. Облік роботи відділення, надання відповідних даних в органи охорони здоров'я у встановлені терміни, а також вивчення, аналіз і прогнозування показників охоплення фізичними методами лікування, масажем та лікувальною фізкультурою та розробка заходів, спрямованих на покращення цих показників. Ну, фізіотерапевтичне відділення центральної районної лікарні у нас представлено, скажімо, не тільки фізпроцедурами ми можемо виконувати, а в нас є плюс ще до того масаж і лікувальна фізкультура. Ми обслуговуємо всю нашу лікарню, всі клінічні відділи, це і урологічний, і хірургічний, і нейрохірургічний, відповідно, всі патології, які лікуються в нашому стаціонарі, ми лікуємо. Ну, зокрема, в нас, скажімо, з урологічним відділом у нас є такі методики цікаві, скажімо, ми вганяємо камінчики. Це, ну, скажімо, не кожна лікарня може тим похвалитися. Якщо є в нирочках камінчик до 0,7, він спокійно підлягає виведенню. Спочатку ми робимо процедуру, яка йде на розширення сечоводи. Ця, ну, скажімо, щоб він сечовід став пластичнішим, а потім наводнюємо. Це вже цим займаються, скажімо, наші урологи. Вони назначають капель, ну, систему ставлять. І після того цей вже при наводненні цей пацієнт приходить до нас, і ми вже займаємося, проводимо стимуляцію, вже той камінчик виганяємо. Плюс до того додаємо лікувальну фізкультуру, і відповідно, ну, 2-3 процедури, і хворий вже, скажімо, може похвалитися, що камінчика немає. Ну, скажімо, ми працюємо, скажімо, навіть з ЛОР-відділом. Якщо є гайморити, така цікава методика в нас є нова. Ну, вона не нова, можливо, забута стара, але не кожна лікарня може похвалитися, що це робить. На гайморові пазухи ми даємо
даємо антибіотик, зокрема, особливо люблять лінкоміцин наші лори, і теж санація проходить до 5 днів. Відповідно, цей хворий до нас уже з гайморитом точно не попаде, хіба що через 5 років якась нова проблема появиться. З нейрохірургами можемо похвалитися, що ми співпрацюємо. У нас є методики теж при остеохондрозах, ми лікуємо їх. Так само ці хворі, які мають грижі диску, до нас приходять, ми теж комплексно лікуємо. Ну, медикаментозне лікування, звичайно, це є в нейрохірургії, а в нас це є ампліпульс-терапія, яка дієва, яка знімає запальний процес, покращує трофіку. Після того хворий йде, робить масаж, лікувальну фізкультуру, ну і ультразвук, ви бачили той апарат, це є, теж знімає спазми гладкої мускулатури і відповідно, є результат, є обезболення, і, скажімо, і функція покращується, нема проблем, не віддає тоді в ногу, немає тих больових, знімає больовий синдром. Ну, ще, ну, можу сказати, що в наше відділення представлено всіма приформованими факторами, але тільки приформоване. Водолікування в нас закрите, що, скажімо, це таке моє болюче питання, бо зараз, наскільки в світі, ну, популярно, і в нас, ви знаєте, бачите всюди реклама спа-салонів, спа-центрів, а це те саме водолікування. І наші хворі, наші жителі нашого Калуша і Калузького району, скажімо, просяться на то санаторно-курортне лікування, яке, скажімо, не завжди дієве, не завжди показано і, по-перше, недоступно кожній людині, а це можна все було зробити би в нашій лікарні. Навіть те саме виведення камінців, якщо ми додаємо ще плюс до тих всіх фізпроцедур лікувальної фізкультури, додаємо ванну, це така спеціальна методика ванна по Гауфе, де додається температура, гарячіша вода, і, скажімо, камінчик виходить ще швидше і безболісно. Загалом у фізіотерапевтичному відділі лікують патології та порушення організму, отримані внаслідок різних захворювань. За рік фізіотерапевтичні процедури проходять 6-8 тисяч калушан. Звісно, курс реабілітації призначають не всім пацієнтам лікарні, адже деякі процедури мають цілу низку протипоказань. Переважно, скажімо, всі хворі, які в нас, які лікуються в лікарні, не підлягають фізіотерапевтичному лікуванню, бо, скажімо, є протипокази. Це і новоутворення, підозра, скажімо, навіть на новоутворення. Друге, скажімо, це є температури ще хворі в гострому періоді. Вони не приходять, вони вже проходять до нас пізніше, вже обстежені. Приблизно 50% хворих, тих, що пролікувалися в стаціонарі, проходять лікування у нас. Скільки за рік? Скільки за рік? Це є 6-8 тисяч. Це є багато. Це є конвейер. Ми на прийомі кожен день 20 чоловік. Це є конвейер. І так, скажімо, не кожному хворому маєш час уділити увагу. Можливо, такусь хотілося б і більшу приділити. Персонал відділення небагаточисельний. Проте інструктори лікувальної фізкультури, масажисти та медсестри відповідально ставляться до своєї роботи. В відділення представлено завідуючим одна посада, в мене більше лікарської посади немає, старша медсестричка, 18 посад медсестер, це всі кваліфіковані, це фізіотерапевтичний профіль. У фізіотерапевтичному відділенні нараховується 18 медичних сестер, 8 молодших медичних сестер і 5 масажистів, 3 медсестер з лікувальної фізкультури. Безпосередньо займаємося профілактикою захворювань, масажами, методами нетрадиційної медицини, баночними масажами та фізіотерапевтичними процедурами. У нас нараховується багато кабінетів фізіотерапевтичних, такі як світлолікування, електролікування постійним струмом, високочастотної терапії та магнітотерапії. В даний час дуже широко використовуються всі методи для лікування і профілактики захворювань. По суті, фізіотерапія – це ефективний метод лікування широкого спектру різних захворювань. Вона також сприяє швидкій реабілітації після різних хірургічних втручань. Загалом існують 3 основні групи фізіотерапії. Зокрема, скелетно-м'язова група – це набір методик для лікування м'язів, кісток і суглобів. Також вона має назву ортопедичної терапії. Дана група зазвичай включає болі у спині, розтягнення, м'язову перевтому, артрити, робочі і спортивні травми, проблеми з поставою, обмеженням рухливості. Цей метод підходить також для післяопераційної реабілітації.
Кардіопульмонологічна група – це лікування відхилень у кардіореспіраторній системі, включаючи астму, емфізему і хронічні бронхіти. До цієї групи також входять реабілітації після операцій на легенях. Неврологічна група – лікування порушень нервової системи, зокрема набутих травм голови, постінсультних станів, травм спинного мозку, розсіяного склерозу тощо. Також реабілітація після операцій на мозку. Звісно ж, для ефективної реабілітації хворих необхідним є і сучасне обладнання, яким, на жаль, калузькі реабілітологи наразі похвалитися не можуть. У нас, в принципі, на той час було представлено повністю відділення, було водолікування. Скажімо, в нас на водолікуванні, бо я, наскільки знаю, всі ті проблеми, що мають хворі з хребтами, вони їздять в Хмельник на підводну витяжку, а в нас є ванна підводної витяжки краще, ніж в Хмельнику. Ну, вона не працює. Від того років 12 закрили відділення через те, що була економія коштів, щоб не було перерозходу води і, відповідно, закрити. Ну, скажімо, яка проблема у нас у відділі, що наша апаратура устаріла. Хотілося б, щоб в центральній районній лікарні апаратура була сучасна, належна, така, як, скажімо, в будь-якій Європі. Взагалі, реабілітація – це є відділення номер 2 після реанімації в будь-якій європейській клініці. У нас чомусь це допоміжна служба, і про нас не завжди згадують. Згадують, коли є великі проблеми, так. Хотілося, щоб кабінет ЛФК обновити новими обладнанням, бо, скажімо, це є і пропаганда здорового образу життя. Скажімо, всі діти, які зараз вчаться в школі, мають, як вже не сколіоз, то просто неправильну постанову. А це, відповідно, можна виправити на тренажерах, на дошки Юмінова. А ми тим похвалитися новим не можемо. У нас воно просто ще... Хотілося б, що нас не тільки адміністрація почула і мер, і все ж таки придбати нове обладнання для фізіотерапевтичного відділу і для кабінету ОФК. Медики сподіваються, що незабаром фізіотерапевтичний відділ оновиться. Відтак у своїй роботі реабілітологи використовуватимуть як традиційні методи лікування, так і нові, які є результатом науково-технічних досліджень та досягнень. Особлива надія на кабінет лікувальної фізкультури, де за допомогою спеціально підібраних фізичних вправ можна буде працювати з окремими чи навіть групою хворих, підвищуючи таким чином дію медикаментів та інших лікувальних засобів, скорочуючи час між клінічним та функціональним одужанням. Спонсор передачі – спортивно-оздоровчий комплекс «СОК», вулиця Богдана Хмельницького, 31. «СОК» – це широкий вибір тренажерів від світового лідера «Техноджим», традиції спортивних залів європейського рівня. Це відпочинок і оздоровлення всією сім'єю. Отож, попри те, що фізіотерапевтичне лікування зародилося дуже давно, сьогодні воно набуває все більшої популярності. Адже поряд з іншими видами лікування цей метод має дуже багато переваг, як-от відсутність алергії і лікарських хвороб, скорочення термінів лікування та відсутність больових відчуттів. Також фізіотерапевтичні методи лікування безумовно велике значення мають у профілактиці різних захворювань та реабілітації хворих. Фізичні фактори сприяють підвищенню опірності організму до зовнішнього та внутрішнього впливу, а також підвищують захисні та пристосувальні механізми.